Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. І ми хочемо вам розказати про нові правила на 1 вересня. Київська влада роз'яснила, як будуть працювати освітні заклади у столиці в цьому навчальному році. Вони діятимуть за правилами, які розроблені для кожного рівня епідеміологічної безпеки. Тож, якщо регіон буде зелений, то тоді... Що буде? Тоді все буде добре. Тоді можна проводити масові заходи без масок. А батьки не зможуть зайти до школи без ковід-сертифікату або ПЛР-тесту. А в разі встановлення жовтого або помаранчевого рівнів епідемічної небезпеки заклади працюватимуть у змішаному форматі, як дистанційно, так і очно. Але винятково за умови вакцинації щонайменше 80 працівників закладу освіти. Якщо ж регіон переходить на червоний рівень, всі школи в місті, незалежно від форм власності, працюватимуть дистанційно. Винятком є дитячі садочки, початкові школи та спеціальні заклади освіти, які закривати не планують.